Кожен голос важливий. У Чернівцях з нагоди Дня місцевого самоврядування за круглим столом представники політсил обговорили ключові моменти виборчого процесу. Про рекордно низьку явку виборців і її вплив дивіться далі у сюжеті. Цьогоріч через пандемію коронавірусу, карантинні обмеження і несприятливі погодні умови на місцевих виборах у Чернівецькій області зафіксували рекордно низьку явку виборців, яка суттєво вплинула на результати волевиявлень. Виборча кампанія проводилась, взагалі це безпрецедентна виборча кампанія, тому що вона проводилась в надскладних умовах і абсолютно складними проблемами, які відбувалися. Тому нічого дивного немає, що у нас і явка така мала, і люди менш активні були. Рекордно низьку явку виборців на Буковині зафіксували у місті Чернівці. До обласної ради було 8 виборчих округів. Так от, найвищою була явка у першому виборчому окрузі, тобто Путильський бувший і Вижницький район. Вона склала майже 43% виборців. Ну і, звісно, найнижчою була явка у 7-му і 8-му окрузі, це місто Чернівці. Так? Вона склала, зокрема, 7-й округ, це 30,5%. І 8-й округ – 31,5%. Кожен голос важливий. За словами керівника штабу політичної партії «Слуга народу» Миколи Гуйтора, цьогоріч місцеві вибори показали, що одне волевиявлення здатне вирішити подальшу долю кандидата. Декілька, скажімо, голосів чи один голос впливають на дробовий залишок, в результаті чого відбувається перерозподіл мандатів. Додатковий мандат іде тому суб'єкту виборчої кампанії, в якого вищий дробовий залишок. До слова, у 7 містах України другий тур виборів відбувся 15 листопада. Ще у 11 міського голову обирали 22 числа. У Чернівцях за мера голосували 29 листопада. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.